Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Екскурсії у музеї спротиву Голодомору відбуваються досить часто в нашому місті. Чи є відгук у слухача і з якими ж лекціями можна почути і прийти до музею, ми дізнаємося від гостя, який є першим у нашій студії. Це Микола Чабан, заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, краєзнавець і лектор музею спротиву Голодомору. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас, пане Микола. Дякую за запрошення. Будемо говорити про те, які ж теми нагальні, які ви розглядаєте, і як люди на них реагують. В холодну пору року у нас були виключно лекції щотижневі в музеї, тут, в цій будівлі, де ми знаходимося. А в квітні, коли потеплішало, ми запросили людей на екскурсії. Ми їх провели уже близько десятка на три теми. Перша тема, яку ми запропонували, була присвячена 100-річчю діяльності в нашому місті американської благодійної організації АРА, яка допомагала нашій країні в голодних 1921-23 роках. І, на щастя, зберігся офіс цієї організації в нашому місті, будівля, де вона знаходилась. Друга екскурсія була присвячена вулиці Старокозацькій, на якій ми знаходимося, і продовольчій політиці більшовицького в основному режиму в різні часи. І нарешті третя екскурсія, з якою ми теж вийшли в люди, вона ніби і літературна, і краєзнавча, і присвячена постаті нашого земляка, письменника Василя Кириловича Чапленка, іменем якого названо вулицю Чапленка, колишню Христову. І ось в цьому районі Христової і Прав'янської ми теж пройшлися. Чому? Бо Василь Кирилович – той письменник, який залишив нам чи не першу п'єсу на тему голоду, видана ще в 1952 році, чи «Злочин». І в інших своїх творах він теж торкався цієї болючої теми. Чи складно було відзнайти матеріал? Адже ми розуміємо, що багато було знищено спеціально, так? І вам, мабуть, довелося багато пошукових робіт зробити. Ви праві. Тут були певні складнощі через новизну теми і певну заданість. Одна річ, ви переходите від будинку до будинку, розповідаєте про архітекторів і людей, які там жили. А інша річ, тут трошки інший стержень. Зрештою, теми самі ми формуємо, тому ми вирішуємо, щоб тут і компактно було, можна було пройтися, не бути зв'язаним з транспортом. А ви праві, тут абсолютно не заяложені теми, і тому для дослідника це цікаве поле, і ти кілька місяців готуєш цю тему. Але, повірте, були цікаві відкриття навіть в цих так, історіях. Так, а чи можете нам розказати? Можу. От, наприклад, та ж тема голоду 21-23 років. Ну, по-перше, було цікаво знайти офіс. Це будинок Інни Євецької, там в тупіку, колишньому тупіку 4-го тролейбуса, біля бічного входу в парк Шевченка. На щастя, цей будинок зберігся. От, хоч він трошки інакше виглядає, ніж за життя Інни Євецької. От, це раз. А друге, я знайшов в інтернеті дізнався в інтернеті, що є книжка, видана 20 років тому в Америці, на матеріалах чисто американських архівів. І книжка товстелезна, на 800 сторінок. І там є розділ про Катеринослав. Тому я звернувся до своїх друзів, Марина Тихомірова, знавець англійської мови, і її чоловік Пол Бредбір, англієць, який тут живе. Вони несподівано для мене написали листа автору, вони через інтернет купили цю книжку. І на нашу екскурсію ми запросили цих людей, вони показували цю книжку. Мало того, їхня дочка Марія, вона це навіть якось зафільмувала
на планшет і відіслала туди, в Сполучені Штати, те, як ми в цьому офісі розповідаємо і про книжку, і про ці контакти, і як нам колись Америка допомагала в тих непростих, невеселих умовах. Ну, ось я вважаю, що це така, уже ніби постановка якась відбувається. Звичайно, це ж таке, як відкриття. Але все одно ж, чи достовірні були ті дані, які в цій книзі, чи перевіряли? Абсолютно. Чи можна... Ні, у нас немає ніяких підстав сумніватися, тому що все це, книжка побудована виключно на архівних матеріалах. Там збереглися унікальні фотографії сторічної давнини. Причому, ну, вони стосувалися всієї Росії, ну, тодішньої радянської Росії. Це і Поволжя, де теж голод лютував. І наші українські фотографії, і Харківський офіс, будинок, на щастя, теж зберігся, і так далі, і так далі. Тому, ні, жодних сумнівів немає. Це наукова праця, солідна, з солідним науковим апаратом. Ну, а ми вже маємо таку скромнішу місію – популяризувати це, робити доступним для людей, які не володіють англійською мовою, вперше чують про цей голод або про цю будівлю, нічого не знають. Ну так, а хто автором був? Хто написав? Ну, я, от я тут сиджу перед вами, я створював цю екскурсію. Я вожу. Ні, екскурсію, не книги, автор. От, на жаль, зараз я не вимовлю його ім'я, у мене це все є, ну, пробачте зараз. Пане Микола, ну, це ж людина повинна була цікавитись і знати, що вона робить і чому вона доносить цю інформацію, так? Тобто, ось тут дуже теж цікавий момент, що він там в Америці зробив це і цілий розділ присвятив Катерині. Ну, бачите, тут вам краще запросити моїх колег Марину і Пола, і вони вам розкажуть, бо у них листування англійською мовою, і я їм дав поштовх, і вони мені допомогли в цьому, розумієте? Тобто я не відбираю у них хліб. Він історик, це був вдячний матеріал, залежі матеріалів, звіти, регулярні звіти оцих людей, які отримували гуманітарну допомогу, розповсюджували, роз'їжджали. В нашому Катеринославському розділі цікавий фрагмент про те, які були стосунки американської місії з людиною, представленою, ну, очевидно, це був представник ЧК. Організація називалась «Помгол», «Помощі голодаючим», але він мав дуже великі повноваження, цей чоловік, і він, ну, був таким маленьким диктатором. Він говорив, от одна машина, без мене ви нікуди не можете їздити по губернії. Потім, скажімо, телефон, теж всі дзвінки під моїм контролем. Тобто, це факт достовірний. Радянська влада дуже боялася втручання американців у внутрішні справи. І навіть була видана книжка перед перебудовою у 85-му році, навіть була книжка такого Олександра Полякова, який назвав, ну, вона чисто пропагандистська радянська книжка з назвою, «Диверсія під флагом помощі. Москва, політіздат, 85-й рік». Тобто, бачите, до речі, написав колишній чекіст. От, тому, ну, ми послухали одну сторону, тепер нам хочеться дізнатися і від іншої сторони. Пане Микола, насправді багато ж людей, не знаю, так, не володіють цією інформацією. Приходять ті, хто знають, чи ті, кому взагалі нічого не відомо? Ну, у мене нема такого сканера, щоб я, знаєте, провів. Ну, все одно, якось. Але у нас оголошення через Фейсбук, у нас благодійні екскурсії, безкоштовні, тому у нас нема ніяких вимог до відвідувачів, розумієте? Щоб вони тільки чемно себе вели і не перебивали. Багато приходить? Ну, у нас приходить від 30 до 20 чоловік, залежно, чи це прем'єра, чи це вже, як знаєте, вже там третій раз ми повторюємо. От вчора було 20 чоловік, наприклад. От. Але в цілому це люди, яких цікавить рідне місто і нові грані. Вони ходили цими вулицями повз цей будинок, а тепер вони дізнаються, які люди жили, що тут відбувалося і так далі, і так далі. Пане Миколо, ну, можливо, ви для наших глядачів також ще трошечки розкажете, бо ви, як лектор, завжди направлені, націлені на те, щоб втримати аудиторію, хоча б декілька цікавих фактів.
мається на увазі оця екскурсія про Ару чи і про інші? От що вам найбільше хотілося б доносити до глядачів? І що ви вважаєте, от, що потрібно, щоб знали усі? Ну, ви знаєте, я, оскільки я краєзнавець, то ясно, що я буду говорити ще от про що. Про те, що ми ходимо, і дійсно люди відкривають нові будівлі, і на них є таблички, про які подбали або німецькі, або єврейські організації. Це чудово, що тут зазначено, що було раніше. І я думаю, що і українським організаціям теж треба на часі сучасні виготовити таблички з піар-кодами, і, я думаю, міська влада допомогла б у цьому. От, тобто це було б корисно і для нас, і для городян, які проходять повз якісь меморіальні дошки. І якщо на дошці просто написано, а тут жив і працював Валеріан Підмогильний. Ви спитайте їх, хто такий. І правильно мені сказав один письменник, що треба було все-таки написати письменник і перекладач, бо оця дошка, вона має виконувати таку просвітницьку місію. Так? От. Ну, що я хочу сказати? Ну, наприклад, екскурсія по вулиці Василя Чапленка. Я, наприклад, тричі пройшовся по ній, перш ніж запропонувати людям. І ви розумієте, я вже не вірю ні в які випадковості. От я перший раз іду, ну єдине, я шкодував, що у мене диктофона не було. І тут трапився мужчина, 78 років. Ну вибачте, він просто виносив сміття до якогось там контейнера, і ми розговорилися. Бо він йому якраз людина в такому віці, коли хочеться поговорити. От, і я його став розпитувати, я ахнув, бо, виявляється, його теща жила в тій квартирі, де він живе, це на розі там вулиці Вокзальної і Чапленка, і вона в голодному 47-му році працювала на елеваторі. І от вона втратила на війні чоловіка і сама виховувала двох дітей. То її заарештували за те, що в кишенях знайшли борошно. І вона отримала півроку ув'язнення. Розумієте, ну це тобі небо посилає такі епізоди, вони пов'язані з цими вулицями, з цими людьми. І бачите, я сам зворушуюсь, коли про це розповідаю. А що стосується Василя Чапленка, то я написав про нього першу статтю, він ще був живий, там кілька тижнів він ще жив, але я про це не знав в Америці, от, бо це було теж в перебудову і все було залізною завісою відрізано. Але я розшукав його сестричку в Миколаївці на Московського району, племінника, а потім приїхав його син Юрій з Америки, який показав мені будинок, де жив наш письменник. І тому ми заходимо у той затишний двір, нас там уже зустрічає одна жінка, ось у нас шовковиця, і все так відбувається дуже по-домашньому. А ми тут сідаємо на якісь лавки, і я їм розповідаю, уже те, щоб не стоячи, а сидячи. Тобто, ну, мені так і здається, що оці душеньки, вони чекають, щоб хтось про них згадав, розповідав, і тоді якісь і сприятливі обставини народжуються при всьому тому, розумієте? Так, ви знаєте, пане Миколо, насправді вас дуже цікаво слухати. І ті історії, ті і коротенькі, так, справді, які траплялися з вами, які от просто випадково, але не випадково з'являються, бо ви це шукаєте, вам потрібно, щоб ця інформація доходила, щоб люди розуміли, наскільки це важливо. І ви збираєте таким чином цю інформацію, записуєте потім, так? Чи є у вас зараз той примірник, який, можливо, буде? Ну, книга видана, так? Що стосується цих лекцій? Ой, ви наступаєте на мій болючий мозоль. Значить, бо справді, кожна екскурсія, яку я готую, і не тільки на ці теми, а й окремо по місту, вони мені дійсно бачаться книжками. Ну, але, як каже прислів'я латинське, ars longa vita brevis est.
«Життя коротке та безмежна штука». Ти думаєш, що не вистачить життя все це описати. Хоча книжки у мене продовжують виходити, слава Богу. Але ви праві, що це трошки вже про інше. От маленька вуличка Писаржевського, там буквально два квартали, а вона така насичена людьми, такими історичними речами, що ти думаєш, гріх це залишати тільки в усному мовленні, звичайно, хотілося б. Але ж тут є інша, це для розрядки, тут же є інша сторона медалі. Ти видаш цю книжку, і вже інші екскурсоводи в тебе заберуть теми і будуть водити окремо. Ви праві, це вони авторські. Але певна ж інформація там буде насичена, я ж себе там якось реалізую в ній. Тому, це я так жартую. Насправді. Все залишається людям. Звичайно. Пане Миколо, таких екскурсоводів, як ви, не буде ніколи. Це, звісно, не тут знаю. Небезперечно. Не знаю. Будуть талановитіші. Різні є екскурсоводи, насправді багато. В нашому місті от їх добре, що їх більше з'являється. Ми зараз бачимо. У кожного своє щось. Ви праві. Кожен щось ви праві. Обирає для себе. Ви праві. І здавалося б, наше таке звичне для всіх місто, а воно повертається такими гранями несподіваними. Це чудово. Пане Миколо, наостанок тоді, будь ласка, якісь, може, рекомендації для наших містян, для гостей міста приїздять. От що би ви їм рекомендували в першу чергу? Може, ви це виріжете. У мене побажання, щоб все-таки благоустрій був в центрі ліпший, і ми не спотикалися на вулицях. Оце таке побажання. Бо все-таки ми любимо рідне місто і хочемо його якраз в найкращому вигляді презентувати нашим гостям. А городянам я бажаю більшої зацікавленості. Ви праві, вибір зараз великий, вибирай на будь-який смак. Коли ж сказав поет, що ми ліниві і нелюбопитні. Так от давайте долати ці наші недоліки, підніматися з диванів і рушати по місту, повторюю, вибір величезний. Дуже дякую вам. Микола Чабан сьогодні був в нашій студії, заслужений журналіст України, краєзнавець і лектор. І можна послухати, прийти, подивитися і дізнатися більше про наше місто. Будемо вдячні, якщо ви ще будете в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.